Сьогодні на Театральній площі, що у Сумах, відкрили містечко зимових розваг. Це проект громадського бюджету, його кошторис майже 194 тисячі гривень. Це гроші з міського бюджету. Що спорудили, бачила моя колега Марина Селегень. Будинок Святого Миколая, фудзона, ярмарок та атракціон – такий вигляд має сумське містечко зимових розваг. Сподобалося. Ми тільки прийшли, в принципі, подошли, хочемо покататися, попробувати. Гарно зробили горку для дітей, ялинка, снігу хотілося б трошки більше. Це атракціон – частина проєкту громадського бюджету. Він складається з двох гірок – однієї великої, її довжина 50 метрів, та маленької, її довжина приблизно 25 метрів. Покататися на атракціоні можна буде до кінця зими. За проєктом, який подавали на конкурс громадського бюджету, до готових об'єктів мають додати крижані скульптури, сніжну фортецю та ковзанку. Її планують зробити у фонтані. Це фотографії, з якими автор проєкту прийшов до відділу культури з ідеєю. Перший етап – це у нас відкриття зимового містечка, відкриття горок. Наступний етап – це буде у нас вже продовження крижані скульптури. І до Нового року містечко буде працювати в повному об'ємі, так як планували по проєкту. Ми допомагаємо в реалізації проєкту. Відповідає за проєкт автор. Автор проєкту – Вадим Дубаділов. За його словами, проєкт не проходив експертизу на безпечність. Ми всіх попереджаємо, що їхня безпека, це їхня особиста відповідальність. Якщо ви прийшли з малою дитиною, ви за неї відповідальні. Звісно, у нас тут знаходиться завжди дві людини, які наблюдають за цим. Але ми не відповідаємо, якщо там хтось дурний, п'яний, поліз на горку і зламав собі ногу, ну це його проблема. І все ж таки, чи зверталися ви до Держпраці або до управління? Ні, не зверталися. Є проєкт той, що ми подавали ще там у кінці минулого року. Це теорія. Практично ми зробили це. Ми втрачаємо саме поняття театральної площі як осередок культури, там, скульптури, там, інше, зв'язане з театральним життям. Тому для таких об'єктів я взагалі бачу, зараз бачу, що наша основна ялинка – це наша площа, може дитячий парк, парк дружби. Тоді повинно, відповідно до цього проєкту, якщо він йде по бюджетні кошти, охорона праці, хтось должен розказати, що ця споруда надійна, витримає нагрузки. Головний архітектор міста Андрій Кривцов телефоном сказав, що до цих атракціонів до управління архітектури документів на встановлення не надходили. Марина Селегень, Віктор Лапченко, Олександр Новожон. Новини на ЮА Суми.